Бродівська міська рада просить бродівчан і гостей міста долучитись до опитування, яке проводиться з метою вивчення думки громади щодо пріоритетів та важливих завдань для міста. Анкета розміщена на інтернет-сайті та сторінці у мережі Facebook. Перехід на онлайн-анкету дуже простий, достатньо клікнути на посилання. Опитувальник розробив головний спеціаліст Бродівської міської ради Богдан Сторожинський. Бродівчан та гостей міста просять відзначити рейтинг важливості робіт, які проводяться на території міста. Чого не вистачає на головній площі? Чи задоволені реконструкцією дитячого майданчика? Де потрібно встановити пам'ятник героям АТО? Також пропонується внести свої пропозиції щодо благоустрою. Окрім цього, анкета враховує вікові, гендерні, освітні особливості опитаних, а також і особливості думку гостей міста. А щоб уникнути спроб сфальшувати результати опитування чи повернути у вигідному для певної групи людей руслі, анкета вважатиметься заповненою, якщо ви зазначите свою електронну пошту. Крім цього, це важливо і для зворотнього зв'язку. У деяких випадках будуть надані відповіді. Хто не вміє користуватися інтернетом, а хоче, щоб його думка з питань покращення життя у місті була врахована, може звернутись у приймальню Бродівської міської ради. Нагадаємо, що 17 травня, коли Україна отримала безвізовий режим з Європою, місто Броди рішенням дирекції були прийняті до Асоціації відкритих міст. Шановні бродівчани, не будьте байдужими та дайте відповіді, які, на вашу думку, треба покращення у житті нашого міста.